Попередній тест-драйв із колишнім власником. Олексій розповідає новому водієві Володимиру про особливості машини. Тут все нове поставимо. Бо він те саме, взагалі, ну все нове. Реально все нове. Рішення передати сімейне авто військовим прийняли ще на початку повномасштабного вторгнення, розповідає Олексій. Через знайомих волонтерів знайшли підрозділ, якому необхідна машина. Це жена, діти, ми всі підтримуємо, ребят. Ми всі хочемо нашої перемоги, все для перемоги. Вона у нас в сім'ї около 15 років. Ми в хорошому стані її підтримували, вона, в принципі, достатньо на хорошому рівні. Ребята можуть прямо одразу сісти, одразу поїхати. Там є якісь нюанси, там, ну, як з звичайною машиною, ну, не більше того. Новий власник «дев'ятки» військовослужбовець із псевдо-білий говорить, машина на передовій – це мобільність, а часто і життя бійця. Головні функції автівки на нулі – підвезення продуктів та речей, пересування військових, евакуація поранених. Буде вона, наприклад, зараз працювати нульовка місто, а якщо буде як погодні условия, виходить, болото і все остальне, вона буде працювати, наприклад, там передмістя міста. Добре, що є такі волонтери, як Аріна, і що вони нас знаходять, ми їх знаходимо, виходимо на зв'язок і вони допомагають. Новину про те, що Олексій хоче передати машину військовим, сприйняла із радістю волонтерка Ольга. Адже, говорить, знає, як потрібні засоби пересування на передовій. Созвонилася з їхнім командиром, розповіла, що є автомобіль, хочу передати їм. Вони дуже зраділи. Ми його трошечки оголосили збір, зібрали коштів, підремонтували. Ольга закликає людей активніше реагувати на волонтерські збори, адже це вагома підтримка для захисників України. Сама волонтерка наразі готує допомогу одразу кільком підрозділам. Для 160-ї бригади, для 123-ї, 57-ї, 28-ї. Все це хлопці отримують. Коли я оголошую збори, я все публікую, звіти все є, всі витрати є у мене на сторінці. Вже за кілька днів Володимир із хлопцями з підрозділу вирушать на нульові позиції на Херсонському напрямку на новій дев'ятці. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.